Гітлер, Сталін, Путін, Джефрі Даммер, Тед Банді, Чикатило. Що об'єднує всіх цих людей? Те, що вони психопати. Звичайно, це спекуляція, бо не всіх їх діагностували і не всі отримали таке визнання офіційно, але. Сьогодні говоримо про те, хто такі психопати і соціопати, що з ними робити і не робити, і чи можливо їх розпізнати. Що таке психопатія? Зразу скажу, роздавання ярликів у нашому випадку розкидування діагнозами, як щойно про хуйа, це дійсно неправильно. І зробив я це лише, щоб привернути вашу увагу. Ну і додам лише те, що злочинця ніяк не виправдовує те, коли у ході суду його визнають, грубо кажучи, психопатом. Це не значить, що він неосудний, а шукати в цьому стані якісь виправдання поведінки підсудних взагалі нонсенс. Загалом неосудність охоплює інші стани і психічні розлади. Психопатія – простий і водночас складний термін. Є кілька бачень, трактувань, хто такі ці ваші психопати. Умовно, ці всі бачення можна поділити на перше. Те, кого називають психопатами пересічні люди. А це може бути будь-хто. Жартую, звісно, але не зовсім. Все-таки переважно це хтось жорстокий чи жорсткий, садистичний, нарцисичний і злий. Друге тлумачення більш наукове. Психопатії як розлади особистості. Вони з'являються ще у дитинстві чи ранній юності. Їх багато. Дефініція, тобто визначення цього поняття, буде дещо далі. У радянській психіатрії, частиною якої була українська психіатрія, не було поняття розлади особистості. Вони всі називалися психопатіями. Насправді це не якесь образливе слово, це буквально психічна патологія чи патологія психіки. Третє. Сучасна, більш західна дефініція цього поняття. Те, як психопатію розуміють і трактують сьогодні різні спеціалісти. Це вже не таке об'ємне поняття. Але одна проблема. І досі немає єдиного визначення, що таке психопатія у цьому її більш сучасному розумінні, якщо можна так сказати. Тут це не просто розлади особистості, а як синдром, тобто сукупність симптомів, ознак цих розладів, таких як порушення емпатії, сумління, нарцисизм, імпульсивність, зухвалість. Але не всі розлади особистості мають такі особливості, і не всі вони, навіть якщо вони є, виражені на однаковому рівні. І не забуваємо, що самі ці люди, яких можна назвати психопатами, так само відрізняються уже всередині своєї умовної групи. І якщо ви думаєте, що це вже занадто складно, поспішаю вас запевнити в тому, що це ще не все. Тож у США пішли трохи далі. В американському діагностичному і статистичному посібнику з психічних розладів один із розладів особистості, а саме антисоціальний розлад особистості, це синонім психопатії і соціопатії. Можна сказати, їхнє класичне вираження. Однак, незважаючи на це, психопатія не обмежується лише одним цим розладом. Тож так, усе дійсно доволі складно. А сьогодні ми зосередимося саме на третьому баченні цього явища. Ну і не можу не сказати, що в цьому відео ви багато разів почуєте слово психопат. Але в жодному разі я не маю на меті якось стигматизувати тих людей, які мають психопатичні риси особистості. Такі різні психопатії. Спочатку нагадаю, що поняття розлади особистості позначає вкорінені стійкі поведінкові моделі людини, які є непохитними і перешкоджають адаптації в декількох сферах життя. Стосунки між людьми, емоційна сфера, контроль імпульсів. Це не те, від чого можна просто вжух і вилікуватися. Це буквально частина особистості, над коригуванням особливостей якої треба працювати. І антисоціальний розлад – один із таких розладів особистості. Не спеціалісти та й деякі спеціалісти також називають його соціопатією чи психопатією, як щойно згадував. Також і зараз є дискусії щодо того, як саме цей розлад перегукується із психопатією, бо її не можна обмежувати тільки цим розладом. Тому що, наприклад, у нарцисичному розладі особистості так само є ознаки, які вписуються у визначення психопатії. Такий тип поведінки може бути і в людей, що не мають розладів особистості. Наприклад, існує таке поняття, як псевдопсихопатія. Це коли зміни особистості, характерні для психопатії, виникають після пережитого епізоду психозу. Подібне буває у випадку шизофренії, шизоафективного розладу. Більш коректна назва у такому випадку – психопатоподібний дефект.
Також схоже може статися і після або внаслідок органічних пошкоджень головного мозку. Це травми, інфекційні захворювання, інтоксикації та інші. Це вже ціла окрема тема. Але що вам потрібно знати? Те, що поведінка людини після травм мозку, інфекційних захворювань нервової системи може змінюватись, і часто не на краще. До речі, нещодавно на цьому каналі аналізував Hellblade: Senua's Sacrifice. Те, що хотіли показати там розробники, а саме психоз. Якщо ви хочете дізнатися більше про психоз, його вплив на свідомість і шизофренію загалом, посилання на відео буде десь в описі. Чим відрізняється така умовна псевдопсихопатія від звичайної? Вона починається у більш пізньому віці, але і це не 100%, бо ураження мозку може бути і в дитячому віці. Вона провокується вищезазначеними чинниками, але і це не обов'язково. Наслідки подібних травм чи ушкоджень залежать від багатьох факторів, починаючи з того, яка саме частина мозку була пошкоджена чи уражена. Також впливає вік людини, генетика тощо. У такому разі паралельно на здоров'я людини впливає і хвороба, яка стала причиною умовної псевдопсихопатії, наприклад, шизофренія, чи її інші наслідки. Але навіть це не все. Психопатичні риси дуже важко виміряти, тому дані про кількість таких людей у світі різні. За останніми підрахунками це десь 1,5–2%. Але це не точно, бо далі поговоримо про випадки, коли певні психопатичні риси є, але вони недостатньо виражені. До речі, традиційно вважають, що психопатичні риси набагато більш характерні для чоловіків. Але з'являються нові дані, які вказують на те, що жінок, які мають такі риси, насправді може бути трохи більше, ніж колись вважали. Лікарі довго сперечалися про ознаки, критерії і навіть існування такого явища, як психопатія. Так, саме так, не дивуйтеся, але врешті-решт дійшли якогось консенсусу. Так у нас з'явився діагноз, що об'єднує психопатичні риси. А саме антисоціальний розлад особистості, психопатія і соціопатія. Слова соціопат і психопат, мабуть, знають усі. Ну або майже всі. Ці слова стигматизовані, їх часто використовують, щоб описати когось агресивного, жорстокого, неемпатичного, маніяків і вбивць. І хоча ви не знайдете ці слова в міжнародному класифікатору хвороб, усі знають, що саме вони характеризують. Ну і тепер ви знаєте, як називається розлад, у якому ці поняття об'єднали. Але це сталося не відразу. Поняття психопатичне використовували у подібному до сучасного значенні ще в 19 столітті. У той час частіше його вживали для опису злочинців, у яких начебто була в лапках природна схильність до кримінальної поведінки. Хоча автор цієї концепції бачив це трохи не так. Десь тоді й почалися дискусії про природу психопатії. Але давайте ближче до нашого часу. Почнемо з цікавого. У новій 11-й редакції МКГ, яку використовують в Україні, розділи розлади особистості дуже зменшили. Так що тепер там лише один розлад особистості, який поділяється за ступенями на легкий, помірний і тяжкий. Також виділили виражені особистісні риси і паттерни поведінки. До цієї категорії входять просто проблемні риси характеру, які не є розладами особистості. Однак цим не обмежилися і виділили 5 характеристик особистісних рис, які різною мірою у різних комбінаціях можуть проявлятися і впливати на те, що ми звикли називати розладом особистості. Це негативна емоційність, тобто переважання негативних емоцій, усунення, тобто збереження дистанції, зокрема емоційної, дисоціальність, розгальмованість, нестриманість, імпульсивність, безрозсудність, ананкастність, фокусування і контроль того, що правильне і неправильне для конкретної людини. Ці риси тепер по суті і характеризують різні типи розладів особистості, зокрема й антисоціальний. З переліченого найбільше його характеризують дисоціальність, нестриманість, усунення. Взагалі одна з проблем, з якою стикалися дослідники психопатії, це те, що вона має дуже багато характеристик, які ще й по-різному проявляються у різних людей, мають різну вираженість. Спеціалісти навіть кажуть, що антисоціальний розлад особистості не дорівнює психопатії, а охоплює тільки певні її прояви. І людина може мати цей розлад,
але не мати психопатії. Тому, аби якось згрупувати десятки варіацій, з'явилися різні моделі психопатії. Наприклад, нещодавня трифакторна модель психопатії Крістофера Патеріка. Туди увійшли нестриманість, соціальна сміливість і безсердечність. Це не тільки риси, кожна з них насправді втілює цілу сукупність паттернів поведінки. Дуже важливо те, що ця модель допомагає пояснити, чому психопатичні особистості такі різні. Згідно з нею, ці три компоненти по-різному виявляються в такому характері. Через розбіжності у трактуванні складного поняття психопатії була необхідна хоч якась спільна модель цього явища. Бо, як вже казав, навіть не всі лікарі були згодні з тим, що антисоціальний розлад особистості повністю охоплює це поняття, а не тільки є його частиною. Бо деякі риси, які стосуються людських взаємовідносин, які характеризують психопатичну особистість, він не охоплює. Наприклад, схильність обманювати, здатність ніби зачаровувати інших, завойовувати симпатії, справляти гарне враження, егоїстичність. Однак це все звичайно добре, але думаю недостатньо, щоб зрозуміти, який він – реальний умовний психопат, а не той його популярний образ, який так люблять наші сучасні творці. Тому детальніше розглянемо особливості антисоціального розладу, який усе ще актуальний для Сполучених Штатів і є у DSM-5. Але спочатку проблема психопатії та соціопатії. У чому між ними різниця, якщо вона взагалі, звісно, є? По-перше, думаю, ви не здивуєтесь, коли скажу, що єдиної думки про те, як ці поняття співвідносяться, поки що немає. Але вони точно часто збігаються. По-друге, часто не спеціалісти і спеціалісти використовують їх практично як синоніми. Інколи просто так хочуть підкреслити різні причини цих явищ і деякі їхні особливості. Переважно те, що психопатія має в своїй основі певний біологічний елемент, генетику разом з іншими чинниками, а причини формування соціопатії пов'язані більше саме з соціальними чинниками, середовищем, в якому росла людина. Зрозуміло, що інколи неможливо точно встановити, чи є людина соціопатом чи психопатом. Навіть більше часто це насправді не має ніякого значення, окрім нашого інтересу, звичайно. Ну і те, що вважається, що більшість соціопатів більш імпульсивні, ніж психопати. Взагалі існує поділ на первинну і вторинну психопатії, які в принципі і корелюються з поняттями психопатії і соціопатії відповідно. У такому разі первинна психопатія характеризується нижчими рівнями страху і тривоги, ніж вторинна. Щодо причин появи психопатії, у наш час переважає думка, як уже сказав, що цей конструкт пов'язаний з генетикою. Наприклад, із порушенням когнітивних процесів або з дефіцитом емоційної чутливості та емоційних реакцій. Як мінімум, нейробіологічні дослідження демонструють наявність порушення того, як мозок реагує на стимули, як контролює дії, також порушення реакцій, страху, наприклад, нерозуміння емоцій. Порушення процесів відбуваються у префронтальній корі, також у мигдалоподібному тілі. При тому це не значить, що така особистість зовсім не може розрізняти емоції. Навпаки, якщо людина має звичайний або високий IQ, може просто навчитися їх розпізнавати. Так, не всі і не ідеально, як показали дослідження, але все ж. Що більше виражені психопатичні риси, то менша здатність розрізняти міміку і навпаки. Про IQ, до речі, не просто так сказав, оскільки є такий міф, що, мовляв, усі психопати надзвичайно розумні і хитрі, як лисиці. І тому їм дуже легко маніпулювати тими, хто навколо. Це не зовсім так. Інтелект може бути будь-який, від низького до високого рівня. Зазвичай психопатичним особам з інтелектом нижче середнього, скажімо так, простіше потрапити у місця позбавлення волі. У той час, як усі інші просто будуть жити і бути тими самими в лапках геніями чи напівгеніями маніпуляції. Взагалі, часто соціальні фактори, сім'я, друзі, оточення, психотравми відіграють вирішальну роль у тому, якою буде людина із психопатичним конструктом. Впливають на те, чи вона буде порушувати закон, чи стане успішною частиною суспільства. Саме тому, зокрема, сім'ям зі складними життєвими обставинами держава і її представники мають приділяти більше уваги, та й взагалі тому, як батьки виховують своїх дітей. Інший доволі популярний міф – психопати не мають та або не відчувають емоцій.
Це просто неправда. Так, дійсно є певні емоційні стани, почуття, які вони не здатні відчувати. Наприклад, вони інакше відчувають стрес, страх, якщо, звісно, взагалі їх відчувають. Однак не можна говорити про абсолютну беземоційність. Насправді, в певних ситуаціях такі люди дійсно можуть відчувати, звісно, не всі, але деякі емоції. Справа в тому, що ці емоції будуть більш поверхневими, холодними, не такими яскравими і сильними, як у всіх інших, і більш зосередженими саме на власному «я». Їхні емоції стосуються лише їх самих, а ситуації, які б зазвичай змусили будь-кого стресувати, переживати і рвати волосся у всіх можливих місцях, аж ніяк не впливають на їхній рівень стресу. Стресостійкість рівня Бог. Будь-який керівник захоче взяти такого працівника на роботу. Якщо все-таки брати дихотомію соціопати-психопати, то перші більш імпульсивні, другі більш виважені. Але це не точно, бо недостатньо досліджень. Повертаємось до детальної характеристики. Психопатичні особистості не визнають норм і правил суспільства, у якому живуть. Вони можуть їх знати чи не знати, так і таке буває, але вважають, що це не для них. Тому вони готові їх порушувати. Звісно, не завжди це роблять, але їм простіше це зробити, ніж, мабуть, будь-кому іншому. Зокрема, і для блага цього самого суспільства, якщо це збігається з їхніми інтересами. Колись вважали, що таким людям не вистачає не просто емпатії, а саме здатності відчувати провину, тобто сумління, совість, якщо хочете, яка насправді часто і є тим самим фактором, який заважає нам, людям, спокійно, без проблем порушувати суспільні норми. Однак сучасні дослідження показали, що психопатичні особистості, а саме люди з діагностованим антисоціальним розладом, таки можуть відчувати докори сумління, але їхня чи наша, тут як подивитись, проблема в тому, що вони не спираються на ці почуття, коли обирають, як їм діяти. Не надають цим почуттям такого значення, як інші люди. Також вони відчувають щось подібне на жаль, але дуже специфічно. Наприклад, жаль не тому, що забрав чиєсь життя, а тому, що отримав за це покарання, тобто жаль до себе. Імпульсивність і безвідповідальність знову таки пов'язані з попереднім пунктом. Порушують не тільки записані закони, а й так звані неписані людські закони. Наприклад, можуть легко кинути вагітну на 9-му місяці. Через невелику сварку назавжди розірвати дружбу. Ну, як дружбу? Те, що нібито було нею. Через це втрапляють у неприємності і регулярно стають причиною цих неприємностей. Зокрема, через ці особливості також мають схильність до різних залежностей, що часто тільки підсилюють їхній специфічний стан. Наступна характеристика – це нестача чи навіть говорять про повну відсутність емпатії. Безсумнівно, такі люди не мають або мають знижену емпатію, але це не означає, що вони це обов'язково демонструють. У лапках правильній емпатії, звичайним реакціям на чуже щастя чи нещастя за певних умов можна навчитися, тобто мімікрувати під норму. Це не так складно, як може здатися. Саме так і відбуваються ситуації по типу «Хто ж знав, що він маніяк-убивця? Такий приємний у спілкуванні чоловік. Я ледве від нього врятувалася». Саме у цьому і може бути небезпека, у вмінні демонструвати когось іншого, а не себе. Ну і додайте сюди показний шарм, чарівність, які можуть вмикати деякі психопатичні особистості. Та в будь-якому разі низька емпатія – це не щось унікальне. Насправді її можуть мати і люди, наприклад, з шизофренією чи нарцисичним розладом особистості. Знижена емпатія навіть притаманна такому стану, як емоційне вигорання, а це, нагадую, тимчасовий стан. Тому вона все-таки не є вирішальною ознакою психопатії. Так само важливими є незвична оцінка ситуації і себе в ній, готовність порушувати норми та відсутність будь-яких переживань щодо цього. Ну, окрім небажання бути покараним, бо ніхто не хоче втрачати свою свободу. Маніпуляції, безрозсудність, обман – це вже більше наслідки всіх цих особливостей. І з огляду на це все вони абсолютно природні. Бо як ще може поводитися людина, для якої людська мораль – це лише два слова. Ви можете подумати, що з такими особливостями людина точно потрапить до в'язниці, чи буде все своє життя страждати. Але це не зовсім так. Соціальна сміливість, можна навіть назвати це наглістю, допомагає
допомагає їм адаптуватись в соціумі і ставати успішними. Вони можуть ризикувати, простіше йти на контакт з іншими людьми. І не забувайте, що водночас психопати можуть не розуміти цих інших людей. Вони готові до авантюр, егоїстичні. Водночас ця особливість тільки сприяє тому, що їх не дуже хвилюють емоції тих, хто навколо. Вони зацікавлені лише в досягненні своїх цілей. Це можуть бути гроші, популярність, успіх, задоволення власних потреб, секс, нові відчуття тощо. Якщо говорити про близькі стосунки, перебуваючи в них, вони передусім задовольняють свої потреби. Притому відносини у сім'ї чи стосунки супроводжуються різними маніпуляціями. Жертви такого ставлення називають цей досвід жахливим. Так само людям із психопатичними рисами подобається відчуття влади, тому їх можуть приваблювати ті сфери, де цю владу можна відносно легко отримати. Політика, правоохоронні органи, органи виконання покарань, хірургія, медіасфера, духовництво, керуючі посади у різних сферах. Правда, ще є питання впливу роботи на особистість і можлива зміна цієї особистості, але це вже інша тема. Тож так, люди з психопатичним конструктом – це не обов'язково злочинці. Хоча серед злочинців, як показують інструменти психологічної оцінки і виявлення психопатичних рис, їх дійсно багато. Усе, звичайно, залежить від рандомізованості вибірки, але якщо розглядати такі дослідження у тюрмах, тобто показники тих, хто попався, це від 10 до 35% залежно від критеріїв, які використовували для оцінки психопатичності і вибірки. Ну і слід розуміти, що знов-таки це не обов'язково саме про вбивць. Вони схильні порушувати соціальні норми як такі, тому статті ув'язнених, що мають цей розлад, різні. До того ж, навіть 35% серед усіх ув'язнених – це не більшість, і тільки підкреслює, що люди загалом схильні порушувати закон. До слова, дуже багато досліджень психопатії, антисоціального розладу проводяться саме за участі тих, хто порушив закон, а дослідити психопатичну особистість, яка нічого такого не робила, уже складніше. Ще їх іноді називають патологічними брехунами, і звичайно не просто так, оскільки навіть тоді, коли їхня поведінка абсолютно нормальна, не кримінальна чи садистична, їм доводиться пристосовуватися, аби нормально функціонувати в соціумі, бути його успішною, адаптованою частиною. Для цього вони створюють собі маску, в лапках, звичайної людини, мімікруючи під емоції і поведінку інших. Але ця маска так і залишається лише оболонкою, маскою, яку можна спокійно зняти і покласти на полицю до наступного разу, коли вона знадобиться. Так, вони можуть розуміти, що відрізняються від інших, але це розуміння не означає, що вони прямо зараз підуть і будуть навчатися емпатії, ставати такими, як умовно всі інші. Але це і не означає, що вони ніколи цього не роблять. Роблять, бо треба адаптуватися до навколишнього світу. До речі, оцю аналогію про маску створив американський психіатр Харві Клеклі ще у 1941 році, написавши книгу «Маска розсудливості». Тут також можна дискутувати про те, що і люди, чиє ментальне здоров'я перебуває у межах умовної норми, чи ті, які мають інші розлади, наприклад, аутистичного спектра, також часто і регулярно носять різні маски. Але про це якось пізніше, якщо, звісно, вам буде цікаво. Також ще один штрих до загальної картини – те, що існують так звані субклінічні психопати. Люди, які мають усі зазначені характеристики, але вони менш виражені і не можуть вважатися звичайною клінічною психопатією. Є кілька чинників, які безпосередньо впливають на те, чому поняття психопатії таке складне, та навіть стається трохи розпливчастим. Це, наприклад, пов'язані з тим, що для оцінки наявності цього конструкта можуть використовуватись різні інструменти. І це не сюрприз. Різні інструменти і вимірювання можуть показувати різні результати, бо їх створювали на основі різних концепцій того, що таке психопатія. Грубо кажучи, психопатична особистість згідно з одним тестом може не бути такою згідно з іншим, або буде набагато менш психопатичною. Однак, один з найголовніших чинників – це вплив суспільства на це поняття. Психопатія нерозривно пов'язана з соціумом, зокрема з тим, що вважається у соціумі антисоціальною поведінкою і соціальними нормами. Навіть із тим, як у культурі цього суспільства заведено проявляти емоції. Хоча дослідження кажуть про те, що психопатія загалом однаково проявляється у різних культурах, однак ті самі дослідження свідчать і
про невеликі, незначні на перший погляд відмінності. Наприклад, для Близького Сходу вибірка з Єгипту, Саудівської Аравії, показники холоднокровності, яка охоплює відсутність провини, меншу емоційність, байдужість до почуттів інших, відрізнялися від даних із США. А у Нідерландах, наприклад, були вищі показники того, що називають паразитичним способом життя і безвідповідальністю. Наскільки це систематичні відмінності, поки що не зрозуміло, але загалом ці основні риси більш-менш однакові у різних культурах. Зараз найбільш досліджені психопатичні особистості і кримінальні, і звичайні – це люди з Північної Америки. Тому про прояви в інших культурах ми знаємо менше. В одній з найбільш популярних шкал, за якою вимірюють психопатичні риси чек-листом Хейера, можна набрати максимум 40 балів, але для встановлення наявності цього стану достатньо 25 балів у країнах Європи і 30 у США. Тут має бути якийсь жарт про кровожерливість американців, але вибачайте, його не буде. Тож так, зрозуміло, що навіть у людей з діагностованою психопатією її особливості будуть виражені різною мірою. Хоча цей тест і так частково використовують у в'язницях, закладах примусового лікування, коли люди вже скоїли злочин. І багато залежить від спеціаліста, який проводить дослідження. А тепер подумайте про людину, яка умовно набере 24 із 40. Чи буде це впливати на її характер, ставлення до життя та до інших людей? Відповідь так. Саме тому з'явилася, наприклад, теорія темних рис особистості, темна тріада. Нагадую, до неї входять макіавелізм, нарцисизм і психопатія, які, до слова, також мають різний рівень прояву. І так, ці всі складові охоплюють цілі сукупності рис. Скажімо, психопатія у цій теорії – це імпульсивність, егоїстичність, безстрашність, неемоційність, відсутність провини. Навіть більше, усі три складові перекликаються і мають спільні риси. Тому завжди кажу, що типізація особистості – це не так просто. Сьогодні не будемо детально говорити саме про темну тріаду, але якщо вам цікаво, пишіть у коментарі. Можливо, колись потім буде інше окреме відео на цю тему. Найчастіше психопатичні особистості не шукають допомогу, натомість прекрасно себе відчувають. Часто вони отримують спеціалізовану допомогу, лікування вже після вчинення злочинів. Ну і необхідно сказати, що у них, як і у всіх інших людей, можуть бути інші ментальні проблеми. Наприклад, зі зловживанням психоактивних речовин, депресивні стани, вони відрізняються від звичайних манії. Також часто можуть бути й інші психічні розлади. Романтизація психопатії. Людям завжди подобалися цікаві, складні, незвичні історії з гарним сюжетом, про щось, що не часто відбувається в реальному житті. Такі історії були важливою частиною нашого фольклору, періодичних видань, журналів і газет, п'єс, книг, ну і тепер більш сучасних медіапродуктів. Не знаю, чи хороші історії закінчилися, чи просто ми всі так квапимося зазирнути в ту безодню, але екранний психопат – це тепер те, що може привабити мільйони глядачів. Так, зрозуміло, складний нестандартний герой, який чогось там досягає, долаючи перешкоди на своєму шляху. Незважаючи на суспільство, виходить сухим з води, захоплюючий сюжет, ексцентричний головний герой або інший варіант. Він скоює злочин, але не просто так, бо ми ж бачимо його становлення, те, як він дійшов до такого життя, і це все непогано, бо в час, коли людство придумує, виробляє, споживає надзвичайну кількість усілякого різного контенту, бажання побачити оригінальну історію зрозуміле. Але чому умовне зло зараз на екрані більш харизматичне, ніж таке ж умовне добро? Бо знову таки, нам просто подобаються гарно написані складні сюжети, але намагаючись створити цю складність, показати жорстоке дитинство, аб'юзивних батьків, булінг, якісь переживання і негаразди, інколи забувають про те, що історія взагалі-то про злочинця. Показати, що не все так просто. Сіру мораль. Мовляв, це не він поганий, це суспільство його таким зробило. Часто сім'я, яка якби і є частиною суспільства.
Але реально, чи змінює це щось так сильно, що потрібно стирати всі межі між чорним і білим, які і так увесь час намагаються стертися і змінитися, і так нестабільні? Декілька невеликих досліджень показали, що жінкам трохи більше подобаються чоловіки, які мають певні психопатичні риси. Важко сказати, чи це пов'язано саме з характером, чи з маніпуляціями таких чоловіків. Нагадую, психопатичні особистості, і чоловіки, і жінки, можуть доволі легко причаровувати того, кого потрібно, і загалом за сприятливих умов грати свою вибрану роль доволі непогано. А що може привабити більше, ніж ідеальний образ? Та навіть без цього, жінки, так, на жаль, суб'єктивно жінки роблять подібне частіше, хоча й чоловіки інколи, готові пробачати свого партнера. Думають, що зможуть його змінити, бо він практично ідеальний. А потім уже думають, як врятуватися. Бо в нашому світі взагалі когось кардинально змінити реально важко, я б навіть сказав, неможливо. Може, ви скажете, рептилоїд – це маячня, ми живемо у 21 столітті, таких людей зараз майже немає. Натомість я скажу, люди люблять свої ілюзії. Також необхідно зазначити, що не всі психопати так небезпечні і садистичні, як їх показують, і точно не всі харизматичні. Тобто можна сказати, що часто вони зображені неправдиво. На цьому і будується романтизація. До того ж, набагато більше людей мають окремі психопатичні риси і не є психопатами. І так, це не причина романтизувати таку поведінку. І знаю, дехто, особливо у юному і молодому віці, полюбляє вважати себе не таким, як ці умовні звичайні люди, нікому не цікаві, бути ніби над ними, над земними емоціями, і Бог з ним. Може воно так і є в деяких випадках, але навіщо так радо чіпляти на себе ярлики і грати роль умовних соціо і психопатів, особливо якщо ви ними не є. І всілякі фільми про блатну романтику, криміналітет часто демонструють саме більш-менш успішних людей з такими рисами. А от психопати похилого віку менш популярні в медіа, якщо це не якась мафія чи політика, звісно, бо з віком їхня поведінка стає менш ризикованою у тих, хто доживає до такого віку, але психопатичні риси залишаються. Глядачеві не цікаво було б дивитися на старого психопата-невдаху з алкогольною залежністю у депресії. Немає того романтичного блиску. Схоже, до речі, і в реальності. Усі знають про ворів у законі. Те, як вони отримали авторитет, владу, статки тощо. І тепер живуть своє краще життя, якщо на волі, звісно. А от звичайні крадії уже не цікаво і антисоціально. Водночас інколи психопатів аж занадто демонізують, і зрозуміло чому. Якщо вони чинять насильство, то воно може бути чи здаватися жахливішим, жорстокішим, масштабнішим, ніж в інших випадках. Але ж не всі психопати скоюють злочини. Так, вони точно не ангели, але й не з рогами. І не якісь супер-антигерої, яких неможливо здолати. Найбільше вони цінують саме своє життя і добробут. Головне не стати їхнім інструментом забезпечення цього добробуту. Психопатія в армії. Лінивець і термінатор. Здивувалися через підзаголовок? А він буквально описує психопатів у армії, принаймні тих, яких зустрічав я. Бачите, в армії будь-якій, не тільки ЗСУ, є два стани – спокій і війна, підготовка та бій, риття окопів і їх штурм і таке інше. Звичайно, для цих двох станів існують правила поведінки. І ті, що стосуються війни, це для людей з психопатією в армії, наче річка для риби. Вони майже завжди вписуються в ідеальний образ солдата своїх командирів і побратимів. Ці люди майже не піддаються паніці, гніву, неконтрольованим поштовхам. Задачі, які їм ставлять у межах бою, вони виконують легше і з меншими зусиллями для контролю свого тіла. Це умовна фаза термінатора. Але все це, звісно, має чимось компенсуватися в інших сферах. І тут ми стикаємося з умовною фазою лінивця, спокійний час. Ротація, чи, наприклад, коли в 2017 році, після періоду активних бойових
бойових дій почалася заморозка. І конкретно я зіткнувся з дуже поганими наслідками того, як людина з психопатією реагує на те, що в армії вона більше не воює, а ходить строєм зі всіма іншими. Уже згадував, що для людей з антисоціальним розладом характерна нестача чи відсутність емпатії. Також із власного досвіду можу сказати, що їм нудно виконувати соціальні ритуали, дотримуватися традицій. Вони не відчувають себе частиною колективу. І ці чинники і є основними негативними факторами у мирній обстановці для людини з такими особливостями в армії. Уявіть ситуацію. Ви граєте в цікаву гру, у якій є з одного боку крутий сюжет, який приносить вам задоволення, бойові секції, де ви шматуєте супротивника, перемагаєте. А друга половина – це щось нецікаве, наприклад, грін, збирання ресурсів тощо. Напевно, найближчий аналог – Dragon Age Inquisition, де половину часу вам треба тинятися пустими локаціями і качатися, щоб йти далі у сюжеті. Приблизно так для умовного психопата ділиться служба. Війна, усі її аспекти, адреналін, життя відчувається наповну, наскільки це можливо. І нудна, нецікава частина, побут у пункті постійної дислокації. Із харизматичних, бойових, бравих воїнів вони перетворюються на дуже дратівливих і конфліктних воїнів. Можуть почати бухати чи ще щось, підуть у СЗЧ на день-два у пошуках пригод. Так само умовний психопат може обрати мутити кримінальні мутки. Наприклад, так в одній з частин, де я служив, одного військового піймали на продажі запчастини з гробів. Гроб – це остов уже непрацюючої техніки, від умовної вантажівки до танку. Там можна вийняти, якщо пощастить і ніхто це ще не зробив, купу дорогоцінних металів, електроніку, акумулятори, шини тощо. І коли військового запитали, скільки він з цього заробив, він назвав якусь дуже малу суму відносно вкраденого, що, звичайно, може бути брехнею. Однак, чому називають цей етап саме лінивцем? Бо основна проблема з військовослужбовцями з подібними рисами у таких ситуаціях – ігнорування наказів командирів і роботи в підрозділі. Наприклад, треба поїхати погрузити якісь матеріали і привезти їх у військову частину, щоб потім їх відправили на передову. Психопат першим типу захворіє, у нього з'являться сімейні обставини, почне боліти спина, приїться врешті-решт. Тобто зробить усе, щоб не працювати, бо йому це не потрібно, така діяльність його пригнічує. Але схожу поведінку може мати і хтось інший. Однак для психопата головне – це системність уникнення діяльності, яка йому не подобається чи не допомагає йому досягти бажаного. Там, де інший військовослужбовець буде відчувати сором чи думати про несправедливість, відпрошуючись кілька разів поспіль, психопату буде все одно. Головне – займатися своїми справами, а не працювати. Приблизно так командири з'ясовують, що один із кращих їхніх воїнів на передовій – це абсолютний нуль або мінус у ППД. При тому вони не розуміють, у чому причина, і намагаються проводити бесіди, обіцяти заохочення або погрожувати, щоб воїн виправився і став таким, як раніше, щоб потім зрозуміти, що це не діє взагалі. Бо основна проблема не в умовному психопаті, бо він увесь час такий і був, а в тому, де він знаходиться і що робить. Обстановка. Розумні або досвідчені командири, розуміючи або здогадуючись про цей паттерн поведінки військовослужбовця, майже не дають такому ротації. А той і сам не проти. Йому по кайфу бути на передовій. Зазвичай такі тільки у відпустку інколи ходять. А так продовжують воювати, поки це цікаво. Звісно, треба згадати і про психопатів, які потрапляють в армію примусово і не хочуть ані воювати, ані служити. І таке буває. Для більшості командирів це закінчується банальним СЗЧ або дезертирством. Такі надовго не лишаються в армії, якщо тільки не планують стрімку кар'єру, яку зараз зробити в армії відносно легко. Це якраз та сама схильність до макіавелізму і прагнення влади над іншими. Ну і звичайно не можу не згадати тих, хто передусім хоче знущання або насильства над іншими, і таке існує. Однак це вже розмова про природу садизму, а це немала розмова. Чи можна просто подивитись на людину і визначити, що перед вами психопат? Проста відповідь – ні. Складна відповідь – це можна зрозуміти після більш тривалого знайомства, за певних умов, звісно. Переважно ці умови негативні. Ну або якщо людина сама з якихось причин вирішила відкрити перед вами душу і розказати вам про себе. Але це більше щось із фантастики, ймовірність дуже мала. Тож немає якогось такого маркера. Наше сприйняття інших просто надто суб'єктивне, а життя дуже різноманітне.
різноманітне, як і люди, тому просто будьте обережні. Висновки. Хочу зазначити, що це, звісно, не все, що можна розповісти про психопатію, як конструкт особистості. Багато тем, наприклад, типи психопатії, детальна різниця між психопатичною особистістю і соціопатичною, темна тріада, психопатія як адаптація, залишилися поза цим відео. Але якщо вам буде цікаво і ви напишете свої побажання в коментарі, буде ще. А висновок, нагадую вам одну річ. Поняття норми залежить від статистики, суспільного погляду, клінічних досліджень. Це стосується і так званої психопатії. Тому нам треба вивчати одне одного. Принаймні, якщо ми думаємо хоча б про якесь приблизно утопічне майбутнє. А на цьому будемо завершувати. Нагадую, у нас є Discord-сервер для платних підписників від $1, де періодично граємо в кооперативні ігри, спілкуємось на різні теми від психології до IT. А також для підписників рівня офіцер вже є десятки годин подкастів про війну, мілітарку, військову психологію, психіатрію, загальний стан медицини в Україні, і де я жартую дідівські жарти про МПЗ і бюрократію в армії. Доєднуйтеся. Канал вашої нібірянської ящерки також можна підтримати за посиланнями в описі. На вибір 2 варіанти на ваш смак: Patreon і Buy Me a Coffee. Потім розрахую з вами класичними матеріалами про кризову і військову психологію з оглядами та розборами відеоігр, звичайно українською. Нагадую, що всі патрони можуть поставити питання у коментарях під відео, на платформах підтримки та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу і відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Шана та дяка. Особлива подяка. Янгол-охоронець, Володимир Іващенко, генерали, Тайрет CISO, Олександр Філоненко, Дмитро, Грінго, Комбриги, Саша Слюсаренко, Олександр Спрат, VCR, Борис Ромбульт, полковники, Акмаль Бафуєв, Олександр, Антон Доценко, Каптан Хофман, Дарт Некід, Діма Швець, Дмитро Шевченко, Дранк Кет, Ексвайлер, Гігі Лез, Локсерро, Микола Швед, НГ Арістарх, Найхт Крек, Олександр Гончарук, Олексій Федусенко, Паразитікс, Пріма, Сер, Скавен, Ukrainian Smuggler, Вася 96, Вед Тейт, Ксеноморф Принцес, Андрій Ворон, Андрій Дичок, Артем Тімченко, Богдан Старовойт, Дмитро Куліш, Дмитро Станішевський, Ігор Тоцький, 33 шальних узбека, Граніт, Консортов Кадара, волонтери, Олексій Антоненко, Алтріо, Андрій Орел, Арс Дім, Брокен Паладін, Клерк, Денис Дудко, Ервін, Флешкілер, Фукуат, Хантеріан, Кирил Мартищенко, Логанс, Медкузя, Містер Кроу, Ніколас Дав, Олександр Бойко, Олексій Южків, Роман Литвиненко, Рокс Ейха, Сергій Нікітін, Сергій Хакон, Віталій Дзюба, Владислав Афонін, Юрій Демон 4, Артем Гринько, Лев Кропивницький, Святослав Жеребний, Тимур Кім, Хорунжий, Іванна Баглай. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в ЗСУ. Все буде Україна.